Ти також прокидаєшся від звуку шахедів, розумієш, що немає тривоги, а твій шахед хропе поруч і не дає тобі спати? Вихід є. Спрей Сайленор. Спрейчик абсолютно безпечний, не містить спирту, не викликає звикання. Сайленор – це збалансований комплекс рослинних екстрактів, олій, що діють безпосередньо на причину виникнення храпу. 2-3 вприскування на задню стінку глотки та піднебіння, і ви спите тихо та без штурхання в бочину. Сайленор, будьте здорові!